Пані та панове, вітаємо на святковому вечорі з нагоди 80-річчя від дня заснування Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського та з нагоди Міжнародного дня театру! Панаса Саксаганського та Міжнародний день театру! От уявляєте, мені, друзі, 80 років, скільки це багато. От навіть, о, Влада, якщо наш з тобою вік скласти, то скільки не набереться. А якщо скласти весь вік наших артистів, то це буде... Що я про математику? Ви знаєте, дорогі друзі, все в цьому світі відносне. А якщо серйозно, то 80 – це дійсно вагома дата.
Справді, за статистикою, наш театр, який, до речі, засновався як пересувний, побував на гастролях у 128 містах 12 країн світу, дорогі друзі. І, до речі, у кожному з міст як мінімум декілька разів, і, звичайно, ми себе не будемо ніколи хвалити, але де б ми не з'являлися, у нас справді закохуються. Ну, це правда. А ще, дорогі друзі, за 80 років вистави нашого театру побачили, глядачі побачили близько 5 мільйонів щирих, неймовірних глядачів, такі як ви, дорогі друзі. Сьогодні у залі майже 300 наших найближчих друзів, наших глядачів, кожного з яких ми знаємо особисто, для кожного з радістю відкриваємо на сцені душу. Дорогі друзі, цього особливого дня ми по-особливому раді вітати у нашому залі. Віце-прем'єр-міністра, міністра культури України В'ячеслава Анатолійовича Кириленка. Голову Київської обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Шандру. Голову Київської обласної ради Миколу Вікторовича Бабенка. Помічника народного депутата Верховної Ради України Олександра Олександровича Марченка Олександра Анатолійовича Козєєва. Голову Білоцерківської міської ради Василя Петровича Савчука. Голову Білоцерківської районної адміністрації Вадима Анатолійовича Маршалка. Начальника управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації Ігоря Івановича Подолянця. Знаєте, дорогі друзі, є люди, яким хочеться присвятити такі щирі, теплі оплески. Це всі покоління саксаганців, які за 80 років зробили безцінний внесок у розвиток театрального мистецтва України. Які своїм самовідданим служінням дарували радість глядачам, які розвивали наш театр і відстоювали його навіть у нелегкі часи. Ми маємо сьогодні чудову нагоду вклонитися і промовити найщиріші слова вдячності саме таким людям. У нашому святковому залі сьогодні присутні ветерани театру. Шановні наші наставники, дорогі саксаганці, спасибі вам за самовіддане служіння театру і за те, що ви навчили цьому нас. Велике вам спасибі і низький уклін. Сьогодні наш театр процвітає. Процвітає завдяки вам, дорогі друзі. Завдяки тому, що ми дуже-дуже цього прагнемо. І завдяки тому, що ми йдемо до розвитку під керівництвом людини, яку ми з радістю запрошуємо на сцену. І ніхто не будує, дорогі друзі. Генеральний директор, художній керівник Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського, лауреат премії Національної спілки театральних діячів України імені Марка Кропивницького, премії Національної спілки театральних діячів імені Панаса Саксаганського, кавалер ордена міжнародного рейтингу популярності «Золота фортуна», ордена чудотворної ікони Почаївської Божої Матері, ордена святителя Петра Могили, член Золотого фонду Білої Церкви, голова Київського міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Гуцков. Добрий вечір, шановні друзі. Я рад вітати високих гостей і вас, шановні глядачі. Оце дуже багато показували, говорили, які в мене є нагороди. Це не мої нагороди, це нагороди, от ми думали, говорить про них чи не говорить. Говорили по одній причині, що це нагороди оцього доброго, хорошого, талановитого колективу. Я сьогодні хочу привітати всіх і наших гостей, тому що ті люди, яких я зараз називаю гості, то зовсім вони не гості. Це ті люди, які вкладають свою душу і багато роботи проводять для того, щоб наш театр процвітав, за що я їм дуже вдячний.
я вдячний вам, шановні глядачі, за те, що ви приходите до нас, за те, що в нас вже квитків, закінчуються квитки на травень місяць. Це завдяки вам, дякую вам. За ту любов, за те таке чутливе відношення до нашого колективу. І сьогодні хочеться одні слова сказати. Віват театр! І мені здається, артистів теж треба трішки проважати під обласки, правда? Бо вдяки, мені здається, кожен із них із нас цього заслужили. Гортаючи сторінки історії, ми зазвичай згадуємо краще, що було. Але ж театр переживав і непрості моменти, і страшні історичні події, і загрозу закриття. Та він завжди знаходив сили вистояти і давав сили вистояти своєму народові. І сьогодні у важкі для України часи ми знаємо, що своїм служінням ми піднімаємо патріотичний дух, ми вселяємо віру і даруємо надію на краще життя. На жаль, нашу країну спіткало горе. Іде війна. Гинуть люди, ми глибоко сумуємо за кожним втраченим життям. Вшануємо пам'ять про загиблих хвилиною мовчання. Ясними барвами життя нехай буяє Україна! Thank you.
настав той час, якого особисто я з нетерпінням чекаю. Настав час для виступів гостей, які завжди приходять із словами чудових вітань і, до речі, часто не з порожніми руками. Ви знаєте, ні, ви не подумайте, я зовсім не меркантильний. Насправді вже сама присутність таких гостей у залі робить нам честь і дарує щиру радість. Отже, до вітального слова запрошується людина, для якої Білоцерківська земля рідна. Людина, яка знає, що куди б нас не закинула доля, саме батьківщина дарує сили і натхнення. І з задоволенням вітаємо на рідній землі і на нашій сцені під ваші, звичайно, бурхливі оплески віце-прем'єр-міністра, міністра культури України В'ячеслава Кириленка. Добрий вечір чи добрий день? Мабуть, уже добрий вечір. Ну от я заходив сюди і багато журналістів, тому що у нас велике місто. А в великому місті повинен бути великий театр, багато преси. Ну все так сьогодні відбувається. І вони питають, а чого ви не в Києві, там же ювілей театру Франка? Франківці сьогодні такий хитрий ювілей сьогодні підгадали собі. 95 років. Не 90, не 100, а хочуть 95 і запросили всіх, кого тільки можна. Внутрішніх гостей, іноземних, все на найвищому рівні. Я кажу, ну чекайте, якщо в Білій Церкві такий добрий театр, квитки на вистави якого по травень місяць включно розпродано, то хіба може йти мова про театр Франка? Сів в машину і приїхав сюди. Ну і другий момент є, немаловажний. Це моє рідне місто. Тут я виріс. В будинку офіцерів неодноразово бувши, коли це був будинок офіцерів. Моя мама тут була керівником ансамблю. Мама, привіт, я тебе вітаю. Значить, я втричі більше хвилююсь, бо і батько мій тут у залі. Ну і так трапилось, що і я став причетний до культури, а батько свого часу був завідувач відділу культури Білоцерківського міськвиконкому. Він теж займався театром, бачите, як взаємопов'язано. Все в світі взагалі. Ну і сестрі заодно. Оля Крим. Ну, місто славиться культурою, може, в першу чергу. Ми завжди ж звикли говорити про виробництво. Наше місто завжди, ну це що, шини, гумово-технічні вироби, інші заводи. Зараз воно працює вже не так, як колись. Але все одно Біла Церква, яке питання було? Промислове місто. Але ми ж часто забували, скільки добрих письменників, поетів, музикантів, діячів культури взагалі, акторів вийшло родом з нашого міста і зараз тут працює. Тому третій момент дуже важливий. Я про це сказав представникам і київських, і наших рідних білоцерківських засобів масової інформації. Коли добра робота відбувається, коли така активність, яка стає помітною не тільки в місті, а по всій країні, то уряд, держава, президент повинні якось реагувати на це. Тому в два етапи, правда, як казали, не з порожніми руками. Ну, воно нагороди ж невеликі, тобто їх не так важко нести. От до 80-ліття театру, яке, правда, було ж трохи раніше, але суті справи це не змінює. Тому що правильно все підгадувалось до Міжнародного дня театру, коли весь світ, зараз всі інтелігентні люди сидять у театральних залах. Ну, якщо і не всі, то більшість збираються по всьому світу. Міжнародний день театру. І в Білій Церкві, бачите, білоцерківці тут. То, значить, на одного народного, на двох заслужених, і на одного заслуженого діяча культури в Білоцерківському театрі стане більше сьогодні. Це добре. Ми
зараз і вручать, правильно? Ну, якщо у вас є що вручати, то давайте. Ну, ви нам передали заздалегідь, давайте попробуємо. Дорогі друзі, указ президента України, буде номера говорити, номер 180/2015, про відзначення державними нагородами України діячів театрального мистецтва. За вагомий особистий внесок у розвиток національної культури і театрального мистецтва, значні творчі здобутки, високопрофесійну майстерність та з нагоди Міжнародного дня театру постановляю присвоїти почесне звання заслужений артист України Недем'янову Віктору Яковичу. Розумію, мастер сцени Київського театрального театру імені Панаса Саксаганського. Тільки грамота де медалька, розумієте, просто сьогоднішнім числом все зроблено, то медалька прийде, Віктор Якович, не переживайте, він вже засмутився. Дорогі друзі. Тільки указ підписав до обіду президент. 27 березня 2015 року. Отож, дорогі друзі, за вагомий особистий внесок у розвиток національної культури і театрального мистецтва, значні творчі здобутки, високу професійну майстерність та з нагоди Міжнародного дня театру постановляю присвоїти почесне звання заслужений діяч мистецтв України Дядюн Світлані Анатоліївні, балетмейстерці Київського космічного пластового музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Підписано 27 березня 2015 року президент України Петро Порошенко. Дорогі друзі, такий урочистий день, ви знаєте, я не можу економити час, тому я знову буду повторюватися. Давайте під ваш випуск, якось нам буде веселіше. За значні особисті внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі професійні здобутки та самовіддане служіння українському народові постановляю присвоїти почесне звання заслужений артист України Моцній Надії Григорівні, актриси драми Київського космічного пластового музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Там же з медалью. Театр чекав недовго, цілих 80 років, дорогі друзі, щоб прозвучали такі слова і такий наказ був в нашому театрі. Отож, за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі професійні здобутки та самовіддане служіння українському народові постановляю присвоїти почесне звання народний артист України Дяшенко Лідії Олексіївні. Далі будемо продовжувати, правда, Вячеслав Іванович? Я з вашого дозволу взяв. А ви не можете ще 5 людей прийшти на ворота? Всього треба в міру, це ж театр. Ну, прекрасно. Іван, я ще тобі привіт не передав, вітаю. Цим вітанням, дорогі друзі, ну що ж, там нас є ще небагато, всього нам всього 60 грамот, я їх всіх зачитаю зараз. Отож, дорогі друзі, Міністерство культури України наказує нагородити почесними грамотами Міністерства працівників комунального підприємства Київської обласної ради, Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Панаса Саксаганського. А ми повертаємося на сцену під ваші оплески. Отож, нагородити почесними грамотами від міністерства Ускова Вячеслава Валентиновича, генерального директора художнього керівника театру.
почесна грамота Міністерства культури. В'ячеслав Вузького. Почесною грамотою нагороджується Ільїн Дмитро Вікторович, артист балету, провідний майстер сцени. Зановенко Світлана Юрівна, артистка драми першої категорії. Провідного майстра сцени. Поліщук Тетяну Сергіївну, керівника літературно-драматичної частини. Та Сінькову Наталію Петрівну, артистку драми першої категорії. Все, я так думаю. Єдине, що грамоти ви забули в рамочки взяти. Пане В'ячеславе, ви як генеральний директор, допрацюєте зараз. Дякую. Щасти нашому найкращому театру. Слава Україні! Молоді слова і головне, що правдиві. Ну і, друзі, після таких нагород і таких слів ще більше хочеться творити, вирвати радість і любити весь світ. Боротися за цю любов, за безмежну силу мистецтва і ніколи не здаватися.
чудовим весняним настроєм я з радістю запрошую до вітального слова голову Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандру. Шановні бійці, шановні театрали, шановні друзі, добрий вечір і в добрий путь театру, який символізує, напевно, що є не лише столичні театри, а не повертається язик назвати провінційний театр. Тому що театр Серцеганського – це не провінційний театр. І я в першу чергу вас вітаю з 80-річчя і в другу чергу з першим народним артистом, який є, який вже показує, що це великий театр дійсно. Величезна кількість людей подивилася ваші вистави, які надихають, які дозволяють, можливо, розслабитись, можливо, десь напрягтися і подивитися в майбутнє, можливо, помріяти, але однозначно зробити життя краще. Однозначно повірити в майбутнє, однозначно повірити, що щастя є, щастя буде. І щастя, за щастя потрібно боротися. Але народ показав, що він є. І що до його думок потрібно прислухатися. Я переконаний, що в Україні величезне майбутнє. Я переконаний, що в театрі також велике майбутнє. Нові вистави, нові постановки, нові глядачі. І дай Бог, щоб і старі глядачі приходили і не забували. І знаходили для себе віддушину, знаходили ті речі, які вони мають знайти, які відкривають їм дорогу, які відкривають їх шлях довіри. Я ще раз вітаю вас з 80-річчям. Бажаю натхнення, здоров'я і всього найкращого на цьому нелегкому шляху. Дякую вам. Дякую, Володимире Михайловичу. Ну що ж, а ми знову переходимо до церемонії вручення заслужених нагород. Отож, дорогі друзі, Київська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Балховітіну Ольгу Анатоліївну. Чистий подарунок від артистів нашого театру. Зустрічайте! На сцені прагнення людства жити в вічній гармонії з фортуною під ваші теплі оплески.
знаєте, артисти нашого театру не звикли йти за коліси під... Ось так набагато краще. А приємну місію офіційних привітань продовжує голова Київської обласної ради Микола Бабенко. Запрошую вас до слова. Добрий вечір. Дуже приємно сьогодні від імені всієї Київщини, від імені Київської обласної ради, від себе особисто подякувати театру, подякувати вам, В'ячеслав Валентинович, подякувати всьому колективу за те, що Київщина має можливість пишатись, мабуть, сьогодні на рівні всієї країни таким культурним надбанням, як театр Саксаганського. Дякую вам. Дякуємо вам за те, що, не дивлячись на той скрутний час, який ми зараз всі проживаємо, ви надихаєте кожного з нас, надаєте можливість доторкнутися до творчості, надаєте можливість доторкнутися до прекрасного. Також хочу подякувати вас за те, що, не дивлячись на такий поважний вік театру, 80 років вже, сьогодні середній вік ваших акторів складає лише 29 років. А це означає, що постійно до вас прибуває молодь, молоді актори. А отже, у театру, у Київщини, у нашої культури є майбутнє. Дякую вас за це. Я вас вітаю. Сьогодні я також прийшов не з пустими руками, а з поздоровленнями. Єдине, що хочу сказати В'ячеславу Валентиновичу і всьому колективу, я пам'ятаю, що я тут був в жовтні, дуже сильно просили автобус. Так от я без автобуса сьогодні. Але ми постійно, але ми працюємо над цим питанням. Я думаю, що разом з Володимиром Миколайовичем ми будемо намагатись його все-таки вирішити. Тому що ми знаємо, що ви дуже багато подорожуєте. Будемо з усіх сил намагатись вирішити це питання. Дякую. Отож, за вагомий особистий внесок у розвиток театрального мистецтва, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 80-річчя заснування Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського, почесною грамотою Київської обласної ради з врученням цінного подарунка. І всі думають, а що ж там за подарунок? Дорогі друзі, нагороджується Тетерук Олена Анатоліївна, артистка драми вищої категорії театру імені Панаса Саксаганського. Також нагороджується Войтов Валерій Володимирович, провідний майстер сцени нашого театру. Давайте поаплодуємо, хай хлопчина виліковується. І обов'язково ми йому передамо його нагороду. І так само поаплодуємо Скляренку Сергію Вікторовичу, теж провідному майстра сцени нашого театру, який теж, на жаль, захворів. А от під ваші портові обласки нагороджується також почесною грамотою Тядюн Світлана Анатоліївна, балетмейстер, а від сьогоднішнього дня заслужений діяч мистецтв України театру імені Панаса Саксаганського. Подякую Київської обласної ради з врученням цінного подарунка. Нагороджується Волкова Світлана Борисівна, артистка драми вищої категорії театру імені Панаса Саксаганського. Нагороджується Ускова Наталія Іванівна, заступник нашого директора, нашого прекрасного театру. Ваші неймовірні оплески.
Бондаревець Лариса Анатоліївна, заступник директора театру імені Панаса Саксанського. Дякуємо, Микола Вікторовичу. Ну що ж, дорогі друзі, останній за нагородою прийшов мужчина. Вручав мужчина. З вами зараз говорить теж мужчина. А давайте зустрінемо прекрасних, чарівних, неймовірних, коханих, любих, божественних, Боже, куди я вже веду, не знаю, наших чарівних жінок. Жінок театру імені Панаса Саксаганського. Зустрічайте! Тепер тобі тирдець!
мистецтво запорізьких козаків 18 століття, у мистецтві танцю від артистів балету театру імені Панаса Саксаганського. Thank you.
після такого виступу хочеться до всіх побажань додати ще побажання такого козацького здоров'я, довголіття і такого ж патріотичного духу. Дорогі друзі, і я з великим задоволенням запрошую на цю сцену до вітального слова помічника народного депутата України Олександра Марченка, Олександра Хозєєва. Я на цю сцену вийшов не сам. Наше місто славиться талановитими людьми. Біля мене стоїть жіночка, постою Марія Олексіївна, яка присвятила свій вірш рідному нашому театру Саксаганського. Надам їй перше слово. Ви знаєте, а я все-таки хотіла почати не з свого вірша, а хотіла би принести вибачення від народного депутата України, нашого обранця Марченка Олександра Олександровича, за те, що він сьогодні не зміг бути присутнім тут у залі. На превеликий жаль, його затримали державні справи. Але ми виконаємо його доручення з величезним задоволенням, тому що наш театр – це гордість наша, це гордість нашого міста. І тому, ви знаєте, сьогодні наскільки приємно тут стояти на цій сцені. Чесне слово, я від усієї душі передаю вітання Марченка Олександра Олександровича. І дозвольте мені всьому колективу і всім вашій дружній театральній сім'ї і особисто керівнику Ускову В'ячеславу Валентиновичу. І дозвольте зачитати привітальну адресу. Вітаю, Київський академічний музично-драматичний театр імені Панаса Саксаганського з нагоди 80-річного ювілею та Міжнародного дня театру, висловлюючи свої найщиріші побажання, зичу вам завзятої вдачі, козацького здоров'я та благополуччя в житті радості, в справах мудрості, в серці юності. Нехай вас ніколи не залишають наснага, невичерпна енергія, творчі задуми в нелегкій, але такій потрібній справі, спрямований на покращення добробуту людей та незалежної України. І щирими побажаннями та повагою народний депутат України Олександр Олександрович Марченко. А від себе особисто мені хочеться сказати тільки одне. Ви знаєте, колектив театру під керівництвом В'ячеслава Валентиновича досяг сьогодні таких творчих злетів, такої творчої майстерності, що кожен, хто хоч одного разу завітав до цього театру, ви знаєте, сюди повертається з задоволенням іще, іще, іще. І тому я з упевненістю можу сказати, що сьогоднішнє свято, Міжнародний день театру і ювілей такий значущий, все-таки 80 років наш театр працює, це не тільки свято колективу театру, а це свято всієї нашої Білоцерківської громади. Тому я всіх вітаю із цим святом. І ви знаєте, так трапилося, що серед шанувальників цього театру, ну і я теж. І тому оця ваша така натхненна, така талановита гра мене надихнула теж написати, ну, скажімо так, таку присвяту вам. До театру сьогодні ходила, відкривав він свій новий сезон. Акторська майстерність мене покорила. Я в захопленні знову і знову, що не номер овацій в залі, що не номер, то новий шедевр. Є у вас перспектива надалі, ми щасливі, що з вами тепер.
виходять на сцену, такі всі красиві, талант свій до залу несуть. Аплодуємо вам, що є сили у цьому театру і є справжня суть. Суть в тому, аби запалити у душах глядацьких вогонь. Ну як же, скажіть, нам сюди не ходити? Ви талантом своїм нас берете в полон. Ви даєте нам серцем торкнутись незбагненних мистецтва висот. Лише тут, лише з вами відчути дріб'язковість всіх наших турбот. Творіть атмосферу добра завжди в залі, щоб глядач зустріч з вами як свято чекав. Аншлаги вам, друзі, бажаю надалі, щоб ваш творчий запал не вщухав. Низенький уклін вам! Раз обрали, нехай працює. А ми від нього, а також від нашого колектива, передамо творчому колективу свій цінний подарунок. Театр Сесанська – це нова зірка, яка створилася в Білій Церкві. Цього досягнули завдяки тяжкій щоденній роботі. І цю працю треба оцінити всім мешканцям, починаючи з того, коли підходиш до театру, як чудово він оформлений. Сам зал, коли заходиш, відчувається творча атмосфера в усьому. Від того чудового оркестра, який нас зустрічав, до цих працьовитих, талантовитих акторів. Тому ми для колектива даруємо наш невеличкий подаруночок, який завжди пригодиться, зараз все комп'ютеризовано. Для роботи комп'ютер, будь ласка. Хочемо дарувати вам все, що є в нас найкраще. Це наші творчі подарунки. Тож, зі святом святкуємо разом! Дякую за перегляд!
Знаєте, друзі, які я свята люблю, особисто я. Коли збираються дійсно справжні друзі, тому що кожне побажання, висловлене щиро, обов'язково збувається, рано чи пізно. І тому я із великим задоволенням запрошую до вітального слова на цю сцену білоцерківського міського голову Василя Савчука. Гості нашого свята, шановні гості міста, шановні жителі Білої Церкви, шановні сасаганці, сьогодні дійсно в багатьох країнах світу вся наша держава святкує День театру. І Україна – театральна країна, маємо поруч столицю, театральне місто. Але все-таки мені здається, що в Білій Церкві святкування особливе сьогодні. Тому що, по-перше, віце-прем'єр з нами. І, безумовно, в першу чергу, що він наш, але, мабуть, ще через те, що, знаючи його і раніше, у нього смак вишуканий, і він знає, до яких театрів їхати. Спасибо вам, що ви сьогодні з нами. Я хочу подякувати Володимиру Миколаївичу, Миколу Вікторовичу, керівництву нашої області. Говорив раніше і зараз скажу, якби не вони, не було б цього театру. Тому що я хочу подякувати від нас всіх, тому що це значні кошти в обласному бюджеті. Це абсолютне розуміння. І в той час, коли сьогодні така скрута в державі, не зменшення, а збільшення проходить фінансування театру. Хоча хочу сказати, що сасаганців в боргу не залишається, заробітки їхні, вони теж не знижуються, а збільшуються. Але не було б цієї взаємодії, не було б сьогоднішнього достатнього доброго стану, в якому перебуває сьогодні театр сасаганського. А ми святкуємо з вами 80-річчя. І потрібно сказати, що за ці 80 років театр проходив дуже складні часи. І часи застою в театрі, маю на увазі, і часи піднесення. І були такі часи, коли театр стояв, загроза була закриття театру. І тут присутні ветерани у перших рядах. І вони можуть згадати, коли був дуже недобрий час, коли практично трудового колектива залишалося 30 чоловік із заборгованістю за півроку. І слава Богу, що тоді і в місті було правильно прийнято рішення. Область підтримала, а потім область взагалі взяла на себе театр. І театр вижив, театр пережив той непростий час. І от сьогодні ми маємо прекрасний колектив, який ми прийшли сьогодні вітати. Я хочу від нас всіх, від багатьох, кого не поміщає цей зал, це тисячі білоцерківців, які сьогодні стали прихильниками театру. Я хочу привітати всіх. І, безумовно, в першу чергу, творчий колектив, і технічних працівників, прекрасну балетну групу, прекрасний оркестр. Я хочу від нас всіх привітати красивих жінок, які в гардеробі стоять цього театру. Столичний, не столичний театр. Якщо я вас запитаю, якщо ви мені сказали прізвище артиста, актора театру Вільнюсі, ви ніхто мені його не скажете. Але якщо ми згадаємо, яке невеличке литовське місто Панівежис дало сьогодні, таких як Донатас Баліотіс, таких як Різмас Адамайтіс, то я сподіваюся, що і наш білоцерківський театр, і з Дядів Саксаганського незабаром з'являться зірки не тільки нашої України, а зірки європейського класу. Хочу особливе вітання директору театру Мислава Валентиновичу, людина, яка живе театром, який взагалі живе мистецтвом. Слава Богу, що він є в нашому місті. Не просто він йшов теж до цієї посади, він дуже її хотів. Але так сталося, як сталося, слава Богу. І оце його неспокій, оце його переживання життя театром, це не теж сьогодні внесок в те, що сьогодні ми маємо такий театр Саксаганського. Слава вітання ветеранам. Вони сьогодні ті, які по 40, по 50 років віддали цій сцені
сценам Київщини, а театр дуже багато раніше гастролював, тоді більше почув в Білісакі по всіх селах населених пунктах Київщини. І на сьогоднішній день ця традиція з Арслаганськими підтримується, тому що вони дуже багато, практично всю Київщину вони об'їздили. І їздять на сьогоднішній день, виступаючи, даруючи такі прекрасні виступи свої людям, які проживають на Київщині. Я хочу, шановні саксаганці, побажати вам творчих здобутків. Я хочу, щоб ви, так як до сьогоднішнього дня, не зупинялися, йшли вперед, радували своєю роботою, радували своїми виступами, своїми виставами, на яких ми разом з вами і сміємося, і плачемо, на яких ми і оживаємо, і вмираємо. Ви просто робите наше місто освіченішим і культурнішим. Спасибі вам, святом вам! Отож, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток національної культури України, високу професійну майстерність та в зв'язку з відзначенням 80-річчя заснування Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського, нагороджується, дорогі друзі, відзнакою міського голови Усков В'ячеслав Валентинович, генеральний директор та художній керівник театру імені Панаса Саксаганського. Ви чекали, ми слухали, які є Ярослава Валентиновича нагороди. От. Але я думаю, що для нього буде приємно, він оцінить, тому що в нашому місті є одна найвища нагорода і за рішенням виконавчого комітету я задоволений і всіх вручаю, це за заслуги перед містом. Також відзнака міського голови і заслуги перед містом нагороджується Бондаровець Лариса Анатоліївна, заступник директора театру імені Панаса Саксаганського. Грамотою від міського голови нагороджується Зозуля Олександр Олексійович, артист-вокаліст. Артистка драми. Кралєва Олена Іванівна, артистка драми. Фехтель Святослав Карелович, артист драми. Олександр Сергійович, художник по світлу. Дорогі друзі, оскільки ви нас бачите і на сцені, правда, давайте гучніше поаплодуємо. Не було б їх, ми б сиділи в темноті, мені здається. Юсипчук Марина Володимирівна, гардеробниця. Та Вернова Лариса Володимирівна, теж гардеробниця. Дякуємо за підтримку, дякуємо. І приємну місію привітання, ми з задоволенням запрошуємо продовжити голову. От розумієте, який колектив? Я навіть нічого не сказав. Він все зрозумів. Голову Білоцерківської районної державної адміністрації Вадима Маршалка. Запрошуємо вас на слово. Доброго дня. Хочу привітати сьогоднішнім днем. Сьогодні справді чудовий святковий день. Це День театру всесвітній і річниця 80-го нашого рідного, я б сказав би, театру. Дякую всім тим гостям, які завітали до нас сьогодні. Це напрочуд приємно і позитивно для самого театру. Я пізніше скажу, чому. Хотілося б всіх жителів міста Білої Церкви, всіх жителів району, всіх артистів на чолі з шанованим директором В'ячеславом Валентиновичем
привітати з сьогоднішнім святом, побажати міцного здоров'я, побажати наснаги і втілення, напевно, самих потаємних мрій. Чому? Хочу приєднатися до всіх тих слів, які звучали з цієї сцени. Знаєте, важко говорити після таких прекрасних ораторів, які виступали. Але хотілося б відмітити декілька речей. Те, що на сьогоднішній театр втілює самі прекрасні класичні постанови. Те, що театр на сьогоднішній день є експериментатором. Дуже багато нового ми бачимо. Дуже сміливі ідеї втілюються в життя, і справді вони реалізовуються, і вони позитивно сприймаються глядачем. На сьогоднішній день театр є тим місцем, де люди отримують той заряд духовності, світла, тепла і справді енергії. Чому білети вже на кінець травня продаються? Це є наслідком тієї титанічної, я б сказав, праці, яку люди творчі, люди, які віддають всього себе театру, на сьогоднішній день дарують нам, глядачам. Від імені Білоцерківської ради, від цього депутатського колективу, від імені Білоцерківського району, який також є шанувальником таланту цього чудового колективу, від імені себе особисто хочу принести слова глибокої подяки і шани всьому колективу, незважаючи, хто на якому місці стоїть. І ми сьогодні чули чудові слова про присвоєння тих звань, до яких люди йшли багато-багато років, віддаючи всього себе тій роботі, якій вони себе присвятили, творчій роботі. І тому дуже приємно бути шанувальником театру, бути, я вважаю, за честь другом театру, тому що ми давно співпрацюємо, давно вкладаємо те позитивне, що можемо, в кожен день нашого життя. Тому нашого друга В'ячеслава Валентиновича взагалі хотілося б нагородити чимось. У нас на Білоцерківщині нема нагород, знаєте, це ми виправимо це питання, тому що Савчук виходить, поздоровляє, нагородує. Чесно, Білоцерківщина також самодостатній край, і я думаю, ми це виправимо, і вже якесь слідуюче святкування буде інше. Також хотілося б поздоровити активних членів команди маленькими нагородами, грамотами. Тому давайте перейдемо до цієї частини. Давайте перейдемо, звичайно, ми перейдемо. Я запрошую на сцену В'ячеслав Валентинович, будь ласка, підійдіть. Художній керівник виходить на сцену, директор нашого театру. Привітальне слово, я його не чекав, тому що я якось не привик. Тому бажаю цьому колективу напрочуд сильному, напрочуд енергетично потужному, бажаю виконання всіх тих мрій, ще раз повторюся, які задумані. І я думаю, театр, він звучить, звучав і буде прикрасою нашої України на багато-багато століть, напевно, вперед, тому що потенціал є. А тепер попрошу грамоти. Почесна грамота Білоцерківської районної державної адміністрації, провідному майстру сцени Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського вручається Волковій Світлані Борисівні. Також почесна грамота від Білоцерківської районної державної адміністрації вручається Зінченко Оксані Петрівні, балетмейстру нашого театру. Такою ж грамотою нагороджується Моронов Олександр Володимирович, заступник директора нашого театру. Почесна грамота до
Чернігівській районній державній адміністрації, тут теж мають бути оплески головному бухгалтеру Київського академічного обласного музично-драматичного театру Лук'яненко Валентині Іванівні. Почесна грамота Білостоківської районної державної адміністрації вручається Кільпічовій Світлані Володимирівні, артистці драми першої категорії театру імені Панаса Сакса-Ганського. Почесну грамоту нагороджується Кузнєцов Олександр Вікторович, начальник слюсарного цеху нашого театру. Чесна грамота Білостоківської районної державної адміністрації вручається Кузьмінському Всеволоду Олеговичу, начальнику монтувального цеху нашого театру. Вони тільки не очікують, є. Чесна грамота Білостоківської районної державної адміністрації вручається артисту, вокалісту вищої категорії нашого театру Лазаренко Олександру Сергійовичу. На плей нажимає і підходь сюди. Почесна грамота Білостоківської районної державної адміністрації вручається звукорежисеру вищої категорії Сові Володимиру Вікторовичу. І відразу на робоче місце. Розумієте? Отримали і пішли працювати. Я дякую за підтримку. Всіх цих людей ми знаємо, і тому дуже приємно було, правда, потиснути руку і подякувати за роботу. Тому бажаю всім всього найкращого. А те, що я хотів задати з самого початку, ви знаєте, на сьогоднішній день в цьому залі В'ячеслав Анатолійович Кириленко, він на сьогоднішній день несе дуже відповідальну на собі нагрузку. І була розмова перед цим стосовно того, що ця сцена мала для такого, ну, глобального, я б сказав, театру. Ви знаєте, дуже приємно те, що є взагалі взаємопорозуміння, є взагалі такий діалог. Тому він продовжиться. Хотілося б окремо подякувати нашому губернатору Шандра Володимир Миколаївич, це та людина, яка багато робить як для області, так і для театру окремо, тому що це потрібно знати і бачити. Також окремо низький уклін йому, низький уклін взагалі тому колективу, який він очолює. І хотілося б, щоб це знайшло відбиток взагалі в тому, що відбувається і буде відбуватися надалі. Також хочу подякувати обласній раді Бабенко Микола Вікторович. Вам окремо дякую за те, що людина не байдужа взагалі до тої проблематики, яка є в театрі. І взагалі все те, що навіть можна сказати, його не стосується, він все-таки приймає участь в багатьох проєктах і окремо дякую. Да? Також хотілося б подякувати від управління культури обласне і багатьох-багатьох людей, які взагалі не байдужі до даного питання. І хотілося б сказати, на сьогоднішній день стоїть питання збільшення сцени, збільшення того приміщення, яке достойне цього театру. Тому на сьогоднішній день розмова започаткована. Я думаю, сьогодні дуже-дуже гарний день. І ця розмова буде мати продовження, і все-таки ми побачимо нову будівлю. Всіх ще раз святом. Дякую. Дякую. І ми продовжуємо святкувати. Зі святом, дорогі наші! Oh.
Запросити на цю сцену Білоцерківського міського голову Василя Петровича Савчука під ваш обласки. Давайте зустрінемо вас ще раз на цій сцені. Ми забули за рядом почесних нагород, грамот, відзнак, забули ще про такі прекрасні подарунки, я б сказав, навіть особливо раритетні. Ось так, правда, Василь Петрович? Будь ласка. Ми готувалися до сьогоднішнього дня. І скажу, що наші працівники Білокультури, коли працювали в наших архівах і в нашому музеї, знайшли таку річ. Це, ну трошки, безумовно, вам не видно, але скажу. Це реклама театру «Баляс», який був у нашому місті. І от його програма «Вистави дай серцю волю заведе в неволю» датована неділя 27 квітня 1919 року. Слідуюча реклама цього ж театру «Наталка Полтавка» 13 липня 19-го року. Далі 19-й рік, знову ж той же, грудень місяць, 27 грудня. Програма вже іншого театру. Театр «Експрес».
вистава «Чад». Про що це говорить? Що Біла Церква була, є і буде завжди театральним містом. Театр має таку історію. Це була постанова, коли створився театр, дату, яку ми святкуємо. Але, звісно, в театрі була і предісторія. І театр десь свій початок має 1894 рік. Але ми це ще вивчаємо. Дякуємо за такий подарунок. Історія продовжується. Мені здається, непоганою історією творить театр, тому що театр об'єднує справжніх друзів. Театр Саксаганського об'єднує артистів з усієї України в одну велику дружню родину. Сьогодні перед вами виступали, виступають і будуть виступати артисти з усіх куточків нашої батьківщини. Київщини, Хмельниччини, Львівщини, Оплески, Донеччини, Одеси, Черкас, Чернігова, Вінниччини, Луганщини, Дніпропетровщини, Сімферополя і села Іванівки Бориславського району Київської області. Ваш покірний слуга Юрій Донів. Я вам дякую. І сьогодні ми дякуємо Богу, що ми українці, що ми живемо на цій благословеній землі. Ми єднаємося у святій любові до нашої країни і до мистецтва. І хай синьо-жовтий стяг майорить у небі. Ми славимо неньку Україну, вітчизну кришталеву.